Так, колеги, ну, по-перше, вітаю вас так само зі святом Дня Незалежності. Дякую. А по-друге, звісно ж таки, буду говорити про невідворотність покарання для усіх тих, хто намагався знищити суверенність, незалежність нашої країни і усіляко шкодив цьому. І просто зараз в цій студії я радий вітати Олександра Павліченка. Це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас. Вітання і вітання з Днем Незалежності. Навзаєм. Хочеться, знаєте, от зараз я побачив кадри з Майдана Незалежності, символічне місце, це м'яко кажучи для України. І одразу я пригадав тих людей, які намагалися протягом 32 років незалежності від Радянського Союзу, усіляко знищити цю саму державність українську. Одним з ключових і найяскравіших персонажів, так би мовити, був і залишається Віктор Янукович, президент-втікач, так? Точніше, він позбавлений навіть звання президента. Тому 2004 рік, я пригадав, Помаранчеву революцію, потім 2013 рік, це Революція Гідності, коли стало зрозуміло, що Янукович зі своєю командою намагається відвернути Україну від європейського шляху. І у мене постійно виникало запитання, а як так сталося, що в 2004-му, власне, Україна відвернулася від Януковича під час Помаранчевої революції? Фактично він був знищений як політична фігура, але він став можливий як явище в 2010 році як президент України. Власне, Україна вибудовувалася і мала різні етапи своєї історії і становлення. Вони поділені фактично на роки президентства. Відповідно, у нас Кравчук, Кучма, Ющенко і потім Янукович, про якого ось зараз ви говорите. Власне, кожен з цих періодів мав свої характеристики і, відповідно, етапи вибудови державності. Чому відбувся 2004 рік? Нагадаємо, це йшлося про передвиборну боротьбу з певними такими порушеннями і унікальний випадок, коли Україна через судовий процес змогла призначити третій тур виборів, в яких, власне, була закріплена перемога Віктора Ющенка. Сказати, що це була така разюча поразка Януковича, це був змагальний юридичний процес, який поставив, будемо говорити, таку правову крапку на визначенні того, якими будуть справедливі вибори і результат виборів, який був, ну, остаточно на користь Ющенка. Натомість етап, скажімо так, демократичного розвитку, він спричинює розвиток всіх свобод, конкуренцію всіх свобод з таким виходом, власне, до певної конкуренції, яка виходить до політичного рівня, коли той, хто здійснює реформи, стає жертвою цих реформ. Власне, ми пам'ятаємо таку разючу поразку Ющенка, який вважав, що він може балотуватися в другому турі, верніше, на другий термін перебування на президентській посаді, але взяв менше 5%. Власне, це спричинило ось ця політична конкуренція, відсутність консолідації демократичних сил, вихід на арену оцих, скажімо, проросійських ставленників, якими були, починаючи навіть від кінця 90-х років, ціла група політиків. У мене тут одразу запитання по Ющенку. Так, ви кажете, що жертвою реформ. А яких, власне, реформ? Просто, ну, якщо подивитися, російський газ як закуповувався раніше, так і він за Ющенка закуповувався. Ющенко намагався отримати ПДЧ до НАТО. У 2008 році, по суті, Україна провалила цей тест. Ну, не без допомоги і тієї Росії, і наших європейських деяких партнерів. Але, ну, такими, ви вбачаєте, головні реформи, завдяки яким він став жертвою цих реформ. Сама основна реформа, яка відбулася, це відхід від того напрямку автократичного спрямування, яким ішов уряд і президентство за часів Кучми. Відповідно, ми відійшли від тієї моделі. І другий елемент, який був дуже важливий, давайте згадаємо, справа Гонгадзе, вона була, скажімо, не стільки кримінальною, скільки це була спецоперація. І на що вона була спрямована? Вона після цієї справи з'явився керівник Офісу президента Медведчук, фактично, який був, ну, будемо говорити, представником Росії, російських спецслужб. І, власне, це було певне управління державою через опосередковано руки оцього Медведчука. І це був наслідок, власне, оцієї справи Гонгадзе. Вдалося відійти від такої близькості, скажімо так, залежності від Росії, і це був дуже важливий перехід. Тобто Україна створювала кроки, вірніше, вчиняла кроки для відходу від оцієї російської залежності. Але це робилося демократичними інструментами з набором тих політиків, які були на той час. Хотів би детальніше, звісно, з вами поговорити про справу Гонгадзе, але не про це зараз мова. Все ж таки хочу сконцентруватися на Януковичі і його команді. Він діяв не сам, в нього був цілий Азаров, прем'єр, в нього був Захарченко, міністр внутрішніх справ, в нього був Пшонко, так, у нього був Клименко, який займався податками і зборами, так. Ну і зараз Пшонко, генпрокурор. Я думаю, що навіть наймолодше покоління вже і не знає прізвища ці, але ми добре пам'ятаємо їх, і от хочеться зрозуміти 2013-2014 рік. Спочатку Євромайдан, Революція Гідності, зрештою як кульмінація розстріл на Інститутській Небесної Сотні. Як вдалося, як ви вважаєте, чому вдалося всім цим людям, в першу чергу Януковичу, а по-друге, всій його команді так легко залишити Україну? Перше, Україна не мала консолідованої сили, яка би була, ну, скажімо, такою настільки організованою, яка могла би завадити вчинити це. Нагадаю, що всі силові структури, це МВС, Міністерство внутрішніх справ, СБУ, армія, вони були підпорядковані Януковичу. Тобто, і пригадаємо, керували, навіть СБУ керував російський громадянин. Тобто росіяни керували цими структурами. І завадити, скажімо так, маючи якісь організовані структури, було практично неможливо. Втечі Януковича це було, ну, скажімо так, як порівняти боротьбою добровольчих загонів з регулярними військами. На якомусь етапі це може здійснюватися, коли вони будуть достатньо організовані, сформовані, навчені, але часу для того, щоб їх сформувати і організувати, нагадаю, Майдан був ще й демонстративно таким мирним протестом, мирним волевиявленням, яке переросло фактично в криваву бійню останніх трьох днів Майдана, це 18, 19, 20 лютого 2014 року. Знов таки, Янукович, це моя оцінка, він був дуже несамостійним і він фактично втратив контроль десь починаючи з листопада-грудня 2013 року. І фактично його вже усунули його куратори від ухвалення рішення, і він був такою певною маріонеткою, яка частково впливала на процес, але не був, скажімо, диктатором і самостійним учасником цього. Але ця маріонетка формально покликала сюди російські війська, завдяки чому стали можливі анексія Криму, а потім Донбас. Звичайно, це була одна з його функцій, і фактично він мав це проголосити. Власне, це була його маріонеткова роль, яку він виконував. Разом з тим, за таку роль теж треба нести відповідальність, за що він і поніс. 13 років позбавлення волі є в нього заочне засудження. Суд йому присудив саме такий термін покарання. Ну, по-перше, як ви вважаєте, чи достатньо цього? І, по-друге, це ж заочне покарання. Відповідно, чи є шанси, що він його таки відбуде колись? Взагалі, характер ухвалення рішення ін абсентія, він завжди викликає питання серед юристів. І в даному випадку ми маємо вирок, який має законну силу, він вступив в законну силу. Оцінювати його, наскільки він адекватний чи неадекватний, чи він має застосовуватися, чи він перебільшений чи ні, я думаю, що це невдячна справа. В принципі, я думаю, що Янукович заслуговує на такий вирок. вирок. Зараз він працює, цей вирок, в тому сенсі, що Янукович оголошений в розшук для відбування покарання. Він не має можливості перебувати в цивілізованому світі, де працюють системи розшуку, де Інтерпол має оголошення про розшук такої особи. Відповідно, це є певний, будемо говорити так, статус для особи, як такої, яку розшукує міжнародна поліція. Ще про невідворотність покарання для ще одного персонажа, якого ви сьогодні згадували, абсолютно російського, я навіть не скажу проросійського, тому що, ну, по суті, російського, Медведчук. Віктор Медведчук, якого, як ми знаємо, обміняли зараз, але для нього навіть терміну покарання немає. Тобто не було судового процесу, наскільки я розумію, зараз призупинено. Ось щодо Медведчука, він обміняний і що далі? Тому що ця людина впливала на інформаційну політику. Так, ми пам'ятаємо всі його інформаційні канали. Ця людина впливала на ринок пального. Ми пам'ятаємо трубу з дизельним пальним, якою він фактично, ну, не володів, але принаймні якось так взяв і привласнив просто. Хоча насправді ніякої приватизації чесної там не було. Ну і так далі. Не буду зараз все перераховувати, тому що просто не вистачить часу. От з ним що? Це гарне питання, тому що поки він не засуджений, він не є злочинцем і не вважається таким. Важливо знати, на яких умовах він був переданий до Російської Федерації. Тому що, ну от, я є член комісії з питань помилування при президентові, і коли відбуваються, наприклад, помилування, відбувалися до 2022 року широкомасштабного вторгнення, помилування засуджених російських злочинців, не обов'язково воєнних, це були військові, колаборанти і таке інше, то відбувалася так звана юридична очистка, тобто готувалися документи на те, що їх милував президент, і вони передавалися вже не в статусі засуджених осіб, а в статусі таких, що помилувані. Тут є питання, чи відбулася якась юридична очистка справи Медведчука. На сьогоднішній день справа не закрита, вона продовжується, і, скоріш за все, як тільки він буде знову доступний для процесу судочинства, він буде запрошений до цього процесу, якщо не відбулося якихось інших там, скажімо, домовленостей щодо того, що ця справа не буде розглянута. Тому що є такі, на жаль, ситуації, коли політичні домовленості мають переважати юридичну необхідність і потребу в здійсненні судових або процесів або інших розшукових дій. Те, що на Медведчуку набагато більше злочинів навіть, ніж ті, що заявлені, це і економічні злочини, це і навіть кримінальні злочини, за які він мав би понести відповідальність, це теж правда, але ми зараз не будемо, так би мовити, всю палітру цю піднімати. На жаль, він став, або на щастя, він став тією розмінною монетою, яка дозволила повернути тих же наших азовців і дуже багатьох військовополонених, і це врятовані людські долі, які вартують того, щоб, ну, ці процеси, власне, не були доведені до логічного юридичного завершення. Ну і от за однією з версій, якраз Медведчука мали поставити таким верховним гауляйтером України, так, ну, тієї частини України, принаймні, яку б Росія хотіла захопити. І хочеться дізнатися, ну, ваша думка, яке справедливе покарання для Медведчука? Це довічне ув'язнення? Чи, ну, от скільки для нього буде достатнім покарання? Хоча я не знаю, насправді, що саме достатньо. За такий злочин, це 110 стаття або 111 частина 2, можливо, там ціла низка злочинів є. Це особливо тяжкий злочин, є різна ступінь покарання. Я думаю, що відповідь на це мала б бути поставлена в змагальному судовому процесі. І говорити про те, що Медведчук повинен там все життя сидіти до скону днів пожиттєво, як на мене, це теж було би перебільшенням. Якийсь термін, звичайно, позбавлення волі він мав би бути призначений. Це звичайна практика. Я думаю, що тут ми маємо дивитися на практику того ж самого Міжнародного кримінального суду, який ухвалює рішення впродовж, уже починаючи від 2002 року, 2021 рік. І попередні трибунали, які мають свою практику з відповідними ухваленими рішеннями. Але це, ну, скажімо так, в студії говорити про те, що такий термін має бути, я думаю, що це було б перебільшенням. Про трибунал ви пригадали, і тут хочеться одразу зрозуміти, що спеціальний трибунал, який має тільки бути створений, за прикладом Нюрнбергу після Другої світової війни, от хто має бути на лаві підсудних на цьому трибуналі? Тому що це не Міжнародний кримінальний суд, це той трибунал, який буде доводити сам факт агресії. Як би не було всім очевидно, що це агресія Росії проти України, але ще треба цей факт доводити. От Медведчук, наприклад, зрозуміло, що Путін і його верхівка вся має там точно опинитися, і от такі персонажі, як Медведчук, там мають бути присутні чи ні? Я вас трошки розчарую. Путін не буде присутній в цьому трибуналі, тому що, мабуть, однією з умов створення і функціонування і наділення юрисдикційними повноваженнями цього трибуналу буде якраз збереження фактично імунітетів за керівництвом. Це Путін, це Лавров, наділений імунітетом, і це прем'єр-міністр Росії, ця трійка, яка буде виведена, і фактично інші будуть обвинувачені, присутні, і на них буде поширюватися саме юрисдикція цього суду. Буде там чи ні присутній Медведчук чи інші, це залежатиме від того, як буде сформульована їхня доведена вина у вчиненні цього злочину агресії. Якщо вона буде чітко доведеною, то, звичайно, він буде присутній на тому трибуналі в якості або запрошеного через ордер на арешт, або уже, якщо це відбудеться і будуть створені відповідні умови, особисто фізично в судовому процесі і в процесі переслідування. І дуже коротке уточнення, а інші злочини – це Міжнародний кримінальний суд, і, до речі, ордер же є на арешт Путіна. Ось там 17 березня був ухвалений ордер щодо Марії Львової-Білової і Володимира Путіна, і він стосується питання депортації дітей. Це одна з справ, які фактично вже розглядаються МКС Міжнародним кримінальним судом, але це ще тільки одна, їх буде більше. Я вам дякую за цю розмову, за те, що ми пригадали всіх тих, хто має понести невідворотне покарання. Олександр Павліченко, ще раз вітаю вас з 32-ю річницею Незалежності України, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.